Хлопці, дівчата, ми дуже сподіваємося, що у вас все добре з добробутом і є, можливо, такий невеличкий заміський будиночок, дачка, може хатинка десь якась. Насправді, може, у вас і особняк якийсь є. А задаємо ми всі ці питання, тому що сьогодні ми хочемо поговорити з вами про розумні гірлянди від компанії Colorway. І ось ця модель, яку ми тримаємо в руках, вона, зокрема, призначена саме для вулиці. А ось і наша героїня. Її найважливіші і основні характеристики. Довжина в 10 метрів і 60 світлодіодів, які, звичайно ж, можуть бути активні усі і одразу. У даної моделі дуже потужні світлодіоди, які впевнено поширюють світло навколо себе і готові зробити правильний настрій зовні приміщення. Сам дріт також щільний і потужний. Такий можна впевнено крутити навколо металевих та інших конструкцій і не боятися, що з ними щось станеться. Незважаючи на всю цю потужність для живлення гірлянди, вам зовсім не обов'язково підключати її до електромережі. Досить і стандартного павербанка або, наприклад, вашого ноутбуку. Такий варіант також доступний. Звідси отримуємо максимальну мобільність і можливість працювати з гірляндою на абсолютно будь-якій локації. Сам же виробник говорить, що за допомогою цієї гірлянди ви зможете влаштовувати просто неймовірні вечірки. Так, це просто на коробці написано. Цікаво, і яким же це чином? Насправді ви можете синхронізуватися з гірляндою відразу трьома способами. Перший з них – за допомогою пульта, який знаходиться на самій гірлянді. Більш просунутий – скористатися окремим пультом керування, який йде в комплекті. І третя і найбільш крута опція – встановити на смартфон додаток Smart Life. В ньому зайти в автопошук пристроїв, затиснути кнопочку увімкнення на самій гірлянді і таки знайти наш пристрій доступний. І ось на цьому місці для вас відкривається широкий спектр можливостей. Але, мабуть, найкрутіша фішка цієї, а також інших моделей 2021 року – це якраз режим вечірок. Працює він дуже просто. На контролері, який знаходиться на самій гірлянді, є мікрофон, і він вміє підслуховувати все, що відбувається навколо нього, і адекватно реагувати на все, що відбувається. Гірлянда реагує на музику, будь-які звуки і навіть на постукування мікрофоном, якщо ви раптом захочете це зробити. Вечірка точно пройде яскраво. Звичайно, багато чого буде залежати від ваших гостей, але ось світла і яскравості буде більш ніж достатньо. З даною гірляндою від Colorway ви дійсно зможете взяти на себе роль такого собі тамади та дійсно вдало провести будь-яке свято. А найголовніше, що вам не доведеться перейматися погодніми умовами, тому що сама гірлянда вона має захист класу IP65, який в принципі захищає її від будь-яких негод. Більше корисних порад ви зможете знайти у наших інших відео на цьому каналі. А от більше конкурсів ви зможете знайти в наших інших соцмережах, зокрема у Facebook та в Instagram.
Thank you.